Щиро вітаємо вас у читальній залі Центральної районної бібліотеки на ювілейній творчій зустрічі з вченим, літературознавцем, фольклористом, мистецтвознавцем, бібліографом, кандидатом філологічних наук, заслуженим діячем мистецтв України, академіком Академії наук вищої освіти України Іваном Васильовичем Хлантою. Там соловейко щебета. То пісня, ай бо геть сумна, геть смися всі забанували. Ану, лишеньки хлопці, розкажіть нам якусь фіглю. Було в топозото рік, та на нашому базарі чоловік хотів купити вебрика, оцвиньку, та нарешті подобрав. Йой, які хороші. Куфер з пазухи достав, став платити гроші. А з якого ви села? Звідать молодицю. Та йому відповіда. Я з Лимаковиці. Забирай свиней назад, буркну незабаром. Лимаківських поросят не возьму й даром. Тютка ближче підійшла. Та назвіть причину. Із вашого села маю вже дружину. Я з великим задоволенням займаюся збиранням, вивченням і публікацією народно-поетичної творчості Закарпаття. І не тільки нашого краю, але і всієї України, бо доводилося записувати і в Львівській області, Івано-Франківській області, і за межами України. Це на території Румунії, де компактно проживають українці, на території Мараморщини, Банату, і у Сербії, де вже понад 260 років живуть наші переселенці із Закарпаття. А також довелося побувати і на Кубані у Російській Федерації в 1995 році, де теж повністю заселена Кубань українцями. Це важко навіть собі уявити, але коли я побував у цих селах, то я переконався, що це справді так. І вони там і на сьогодні пам'ятають і бережуть як дорогоцінну реліквію українські народні пісні, хоча там українських шкіл немає, бо вони давно вже були заборонені, не вивчають українську мову, але люди старшого віку вивчають. І мені дуже було приємно записувати від них пісні, бо там співають на три голоси. У нас надзвичайно є талановиті, ну раніше були талановиті оповідачі, талановиті співаки, і вони і нині є. Тільки треба нам, кажуть, взятися за роботу, познаходити їх і записувати. Народно-поетична творчість завжди потрібна і цікава, і змістовна, і необхідна. Вона відіграє важливу роль у морально-етичному вихованні нашого покоління, у патріотичному вихованні. Жаль, що не завжди влада розуміє ці питання і будуть гроші виділяти на всякі інші потреби, але на культуру, на літературу, мистецтво – це десь на якомусь дуже віддаленому кінці. І не завжди вдається опублікувати навіть те, що вже зібрано, що записано, про що я можу чітко сказати, бо в мене є багато зібраних фольклорних матеріалів, а поки що вони не побачили світ. Тримаємо.